Вітаємо в прес-центрі Накипіло. Ми сьогодні розпочинаємо четверту лекцію з істориком Андрієм Парамоновим. Сьогодні поговоримо про місцевість, топоніми та вулиці міста Харкове. Прошу, Андрію, вам слово. Доброго здоров'я. Радий вітати глядачів, ради вітати людей, які сьогодні присутні в залі прес-центру Накипіла. Дійсно, ми сьогодні будемо з вами говорити про мабуть найулюбленішу мою тему про. Топоніми міста Харкова, до якої я долучився, не скажу, що давно, тому що ще якихось там 20 років я на безліч питань не мав відповідей. Да? Скажімо, коли мені вперше попався такий топонім, як Горшикова площа, то я не знав, де він знаходиться. В тупік мене ставили інше такого роду топоніми, як там Приюцька гора чи Фонтанний Гай або Ярмаречна вулиця в центрі Харкова. І, там, або озеро Боксгевдена, яке я перший раз побачив на мапі ще, мабуть, у 2002 році. І от е, всі ці питання вони ставили. Мене в тупік, а я не дуже на них е, акцентував увагу, бо тоді займався більше. Історію там всієї Харківської губерни, Чистобідської України, і дійсно, що в той момент, коли у Харкові з'являються інші люди, які починають всі ці речі з історії Харкова перекладати через міфотворчість. І саме тоді я трішки схаменувся і почав якбо, звертати увагу саме на це. І от цей момент ще треба подякувати видавництву фоліо, яке долучило мене до видання книги вулиці Старого Харкова, хоч вона російськомовний варіант. Ну, але ж, до речі, сьогодні вже це застаріла книга, звісно, треба робити щось нове, от оскільки і багаж знань збільшився про топоніміку міста. ну і З'явилися нові вулиці, багато перейменувань. Так що все ще попереду у нас з вами. Але я ще хотів би сказати, що сучасні перейменування міста Харкова вони не відповідають духу нашого міста. От Якби ми дійсно мали якусь концепцію розвитку. Майбутнього, да, після того, як Україна переможе війні з Росією, але цієї концепції немає. І саме тому ми дуже ще побачимо дивні перейменування. От, скажімо, Я вважаю, доволі показовий момент стався у Сумах от нещодавно. Сьогодні, мабуть, перейменують вулицю Давіда Бурлюка в Сумах. На честь загиблого воїна, який там проживав на тій вулиці, і місцева влада пішла назустріч батькам і дійсно вулицю Бурлюка перейменують. А бурлюку віддають назву там якогось провулку в мистецькому осередку. І я думаю, що нас очікує у Харкові теж такі моменти. От, і ми будемо займатися цим перейменуванням ще не один раз, тому що не докладають спеціалісти, особливо місцеві владі, з усиллям того, щоб це зробити вірно один раз і не завжди. Ну, от, ця картинка, яку ми сьогодні бачимо на екрані, от я вибрав її з самого початку. Вона мені дуже подобається, тому що ми бачимо тут Харків різноплановий, різнобарвний, яким він був у старі часи. Вулиця, яка на передньому плані проходить вниз до майже там переїзду через залізницю, от. вона і називалась Катеринаславська. А те, що фотографують як вулицю Катеринославську з Холодної гори, вона, вона мала зовсім іншу назву. Це було Катеринославське шосе. І таких моментів в історії нашого міста дуже багато. Ми з вами вже розпочинали одну з наших історичних вечірок з того, що я розповідав, що спочатку Харків був дві окремі слободи: Слобода на річці Лопані і Слобода на річці Харків. А третя назва взагалі поселення на річ Сіуди. Так що, це, як говориться, ще багато буде таких моментів в історії нашого міста, які ми будемо розбирати неодноразово. Ну і далі я хотів би почати от нашу сьогоднішню вечірку з того, щоб ви подивились. На одну з моїх улюбленіших мап міста Харкова 1805 року. Я за неї сплатив шалені гроші, щоб її отримати саме в кольоровому варіанті, бо вона відома здебільшого в Чорно-білому і опублікував в своїй книзі в альбомі Дмитро Іванович Багалій до книги Історія міста Харкова за 250 років існування. І от ця мапа вона дуже цікава. але... Підписи друкованому варіанті розібрати майже неможливо. І оскільки вона охоплює охресні якісь території, то я хотів би розпочати розповідь саме з неї, щоб подивитись, який ж саме був Харків, які у нього є цікаві моменти. А потім ми повернемося до деталізації вже з мапою 1742 року, яка теж. Мені дуже подобається, мабуть, найбільше з усіх мап, які існують про Харків, тому що вона дуже деталізована. І так ми бачимо в центрі саме міста, яке доволі невеличке, і воно состоїть із декількох головних, так скажімо, місцевостей, які відомі з давніх пір. Це цитадель Харківської фортеці. І подальший розвиток на Горний район. Але це Нагорний район це дійсно дуже пізніша назва. В цьому нагорному районі було безліч найменувань, там, як скажімо, там землі Виродових або кладовище Виродових, про яке не зустрінете інформації на жодній мапі тільки в якихось там конкретних документах. Це харківський поділ. Який був доволі маленьким і розрісся тільки після того, як фортецю в тому місті почали якби, знищувати, з першу чергу це пожежі, а потім по трухлявості залишків елементів, окрема місцевість це Островок, який був оточений річкою Харків і першою річкою Нетеча. І власне із-за того він і був. Я спочатку вважав, що на цьому островку були, жили якісь там саме бідні представники населення Харкова, але виявилося, що там проживали доволі заможні люди. Це Захарківська Слобода, яка, до речі, була. Із двох частин біля Вознесенської і Михайлівської площі, і біля Воскресенської площі, там, де стала Воскресенська церква або ж Михайлівська та Вознесенська. Тут були укріплення, після яких розпочиналася Немишлянська слобода, доволі велика і потужна по населенню. Там проживали. Здебільшого казацькі підпомічники. Не, козаків було в, в тій частині мало, але які стали потім всі називатися військовими обвателями, а пізніше ще державними селянами. Цікавий момент, що є декілька хутарів. От, скажімо, Рашкина дача, яка відома по дворянській родині Рашки, але вона називалась раніше. Хутор Горленського, і у нього був дуже потужний сад, який виходив на річку Харків. Ну, Максим Горленський, цей директор додаткових класів харківських, і людина, яка складала історико-хронологічний опис міста 1767 року. Ну й доволі заможна людина. З цього роду походить його донька Марія, яка була в. Якби родичкою відомого Харківця Бориса Дмитровича Гринченка. Далі ми бачимо за Захарківською Харківською Слободою потужний сад купця Черкасова, як його він отримав, такі потужні землі, і взагалі-то це серйозний такий земельний наділ, де ще й садом. От, але маємо, що маємо. І дійсно, це історія ще про цього Черкасова. Вона очікує якихось там досліджень. Потім село Основа, яка була до. 1815 що, мабуть, 815 го року на лівому березі, де да, до 1846-го, на лівому березі річки Лопані, і тільки після того вона починає вже після реформи, мабуть, 61-го року. Остаточно люди починають переселятися на Верещаківку, на Філіпове село. Ну і звісно, з'являється нова основа. Дуже цікавий момент це те, що ми називаємо Карпівський сад, який на цій мапі показаний як сад квіток дворянської родини. І дійсно, це їхні землі, які вони продають у 1820-ті роки Карповим, і ми бачимо і Карпівський сад пізніше, і до наших часів, і Карпівську криницю. Хоча це все ж таки треба іменувати вірніше Квіткінською краницею і садом. Дуже цікавий момент: от сад купця Кантемира, не купця, а дворянської родини Кантеміра. Хоча вони не мали відношення до його заснування, вони просто видали кредит великого суму грошей Григорію Шедловському, віце-губернатору Харківському, який заклав саме свій маєток, тут був у нього. Великий дерев'яний будинок, декілька там, служебних приміщень. Ну і от він заклав, йому потрібні були гроші на побудову свого маєтку в старому Мерчику, Ну і от коли гроші не віддав, а може, він не збирався їх віддавати, то Кантеміри у нього забирають цей сад. Але що з ним робити сам полковник Кантемір, останній власник цього. Представник цього роду по чоловічій лінії він знаходився в Ревілі, в фортеці за вбивство, і, власне, його опекуни вирішили продати. І купив цей сад імператорський Харківський університет, і ми його сьогодні знаємо як університетський сад або Сад Шевченка. Далі з цікавого ну от клочки, клочківська млин. От, який отримав назва вулиці, отримала від дороги на цю Клачківський млин, або от клочків ще які були нижче полопані біля Харківської фортеці. От тут можливо якось вибирати по-різному. По по От, що було поштовхом. Хоча, думаю, що колись і до цього доберуться дослідники. От, бачимо хутор Буксгевден, який сьогодні входить територію, в територію Харкова. І цей хутер, він був невеличкий. Туди виселилася вдова Густава Буксгевдена, після того, як його звільнили з посади директора додаткових класів або Харківського училища і межової канцелярії. І коли він помер, то от його дружина просилась туди. Хутор Богданівський це відома територія нам як Піски, сьогодні там знаходиться Пантелеймонівська церква. От. Ну і взагалі її довго можна розглядати. Головним чином, ми з вами от побачили, що Харків був доволі малим. І, до речі, коли складався план. 1822 року, який був єдиний конфірмований, єдиний затверджений імператором на той час це був Олександр І, то Харків був такий зажатий землями університету з півночі, приватними землями з півдня і міг тільки розвиватись або на захід, або на схід, завдяки землям. Які належали вже військовим оббивателям, тобто селянам міста Харкова. Хоча і тут, з Заходу, теж було доволі багато приватних земель, але вони будуть містом викопатись і, звісно ж, розвиватись. До речі, показана так звана Сабурова дача, хутор Сабуров, на той час він називається Сабуров вже. Як чотири роки знаходиться монахом, послушником у Курівському монастирі, дружина його помирає, і одна із доняк, вона була по чоловіку Хорват, от, володіла цим маєтностям, ніколи там не жила. Маєток приходив у падок, поки його не викупили для губернської лікарні. Але, тим не менше, він позначений на цій мапі. От. Так що вона дуже інформативна і можна багато роздивлятись. До речі, деякі вулиці носять це ще планування, так? тобто це не те, що остаточне. Розташування якихось вулиць, от, а це планування, яке було розпочалось ще в 1780 ті роки за часи Катерини II, а потім у часи Олександра І ну в земломіри, а також архітектори, старалися надати напрямки вулицям, і Не завжди це їм вдавалося. Переходячи до наступного зображення, я хотів би показати в кольоровому варіанті, як виглядала харківська фортеця або верніше цитадель Харківської фортеці. Ми бачимо тут декілька вулиць провулків, які на сьогоднішній день здебільшого не збереглись. Ми знаємо, що сьогодні у нас є вулиця Університетська, яка тоді, от у фортеці, Називалась полковницькою завдяки тому, що двор харківського воєводи перетворився на подвір'я харківського полковника, і саме це дало назву в майбутній вулиці. Соборна площа, яка була праворуч від собору і Олександрівської дзвіниці. От. І е, майбутній Гарейнівський провулок вулиця Квітки, яка, вибачте, йшла е, е, в башту проїзну, е, так звану Чугуївську проїзну башту. Е, хоча дуже цікаво, що тоді е, вона дійсно скосила трішки. Да? А сьогодні вулиця йде е, прямо да, і виходить в іншому місті, де просто рови е, і вали зрівняли, і таким чином е, з'явилась там місцевість, через яку можна було б е, ну і е, Шляпний провулок або Радянський, або сьогодні чомусь це показано на гуглівській мапі як е, проспект Героїв Харкова, е, хоча дійсно. Я б краще повернув б стару назву, хоча б шляпний. Хоча він мав би називатися, ще, мати якусь іншу назву. Вона на сьогоднішній день нам ще не відома, але я думаю, що це не є проблемою і вона з'явиться буквально може за місяць-два, оскільки ми сьогодні працюємо з величезною кількістю джерел 17-го століття, які були раніше невідомі, і ми їх будемо видавати окремим виданням. Так що ми у Харківській фортеці можемо сказати, що найстаріші дві вулиці були, і один провулок, які нам відомі на сьогоднішній день, а всі інші вони просто не збереглись, хоча були заселені. Саме таке розташування в кварталів у цитаделі фортеці, воно має схематичне зображення у середину 17 століття і все ж таки. Формування от, цих провулків воно було пов'язане з тим, що потрібен був прохід до башт. Да? до кожної з башт повинен був прохід, або ось тут до кладовища, першого кладовища там і єдиного кладовища в цитаделі, або до ратуші, або до порохового льоху, от, або до це у нас сквер а сьогодні сковороди. Так от, в цьому сквері стояли колись такі амбари для зберігання товарів торговців, які торгували в Харкові на торгових рядах. Так що все якби закономірно і немає. Нам якихось причин казати, що ця розбивка вулиці Провулків середини XVIII століття може чимось відрізнятися від 17-го дуже суттєво. Далі я хотів би показати сторінку з документу, який взагалі то перший описує всі вулиці нашого міста. Цей документ з'явився у 1724 році. Архієпіскіп Харківський отримав від уряду тодішньої вже імперії два харківські полки і Зюмські полк на те, щоб податки з цих полків йшли і для існування. Або підкріплення, підтвердження якихось там функціоналу духовної консісторії Білгородської. Звісно, треба було виявити, скільки ж треба можливо отримати доходів цих податків від населення. І от я не знаю, чи зберігся документально такий самий документ по Ізюмському полку або по Харківському полку, він зберігся. Частково він опублікований був тільки про Харків в книзі знову ж таки Багалія і Міллера як додаток, розшифровував його Дмитро Міллер І саме цей документ він наводить нам назви вулиць, які розбиті по приходам церковним, тобто ще таких кварталів, які з'являються у середині ХІХ століття, не було і всі. Весь, все місто Харків ділилось на парафії от, церковні. І в даному випадку ми бачимо, що це парафія Миколаївської церкви, яка була поруч з цитаделью. От, і йдуть назви вулиць і списки домовласників. Це перший список домовласників Харкова, він дуже цікавий. От ми... Вже там згадувало в першій, мабуть, нашій вечірці про полковника Довгаля, який переселився з Полтавщини і жив у Харкові. І ми вважаємо, що Довгалівка вона названа так, тому що там у нього був свій маєток. і Прийшли з ним якісь козаки. Але якщо ми подивимось на, на цей перепис 1724 року Харківського полку, майже в кожній Слободі. Ми зустрінемо вулицю Довгалівку. Так що, скоріш за все, цей топонім пов'язаний не з довгалем як полковником, а з тим, що це, мабуть, довга вулиця. От, і е, такі моменти ще теж пристають доказувати, що саме це твердження вірне. Хоча ми не будемо виключати, що може і е, той полковник надав назву вулиці у Харкові. Е, і от розпочати опис і мою екскурсію по мапі 1742 року, я хотів би саме з цього кусочка мапи, тому що тут ми побачимо деякі цікаві моменти. Ну, Першу дорогу, яка проходила в Харків з Білгорода і йшла на цитадель, фортеці пізніше. І далі на валки або може Острог. По-друге, ми бачимо дуже потужний вал, який проходив через всю територію там, Харківську, да, яка йому належала, і оточував місто як додаткове укріплення і грав свою роль особливо з півночі. Перше поселення на території в Харкова. Слобідку, в. Економічних Черкас, можна сказати, або роботників Білгородського Миколаївського собору, от, які переселились у 1648 році. Скоріше за все, частина їх могла залишитись в Харкові, а може й ні, але на 1742 рік поселення тут існує. Знову ж таки, ми бачимо перший млин. Біля Харкова, який існував теж 1648 року і перша гребля на річці Харків, яка призвела до зміни русла. Ми бачимо, що вже на той час який розбіг йде по русло річки, саме тому, що з'явився млин, який ці дуже швидкій річці перебуває дорогу. Ну і Маленькі дороги, які розходяться теж в різні напрямки, в Слободи, і перші земельні такі ділянки розпахані, які розпахали ще робітники цього Білгородського скіту Харківського, або пізніше козаки чи підпомічники Харківського. Ці подалі у нас місцевість теж забудована. Оцей ярочок це у нас сучасна вулиця Чорноглазівська. Вона дійсно забудовувалась так щільніше пізніше, оскільки власниками були дворяни Чорноглазеве, козацька старшина, і вони там пізніше продавали ці землі, але коли ще. Не узаконені були можливі признаки. Це сталося там трішки пізніше, в 1760-ті роки, після появи такого указу про межування на території Російської імперії за часів Катерини Другої. Ну і от місцевість, де була Білгородська криниця. На жаль, сьогодні вона не існує. От коли вона почала сякати, вже почали перестати користуватись місцеве населення. А вже повоєнні роки, мабуть, у 1960-ті роки місцева влада, мабуть, засипала залишки, щоб не протікали ці потоки води через вулицю Шевченка. Це у нас центральна частина міста Харкова. Це ж на мапі 1742 року. Ми бачимо цитадель нашої фортеці. червоним помічені будинки, які були кам'яними. Це Успенський собор з Олександра Невською, дзвіницею. Це у нас будівля, яка амбар, а, вибачте, це у нас аптека. Яка була побудована за часів ще Петра І по його наказу? Покровський собор колегіумського монастиря, сам колегіум, Амбари і Келія. Ну келі тут позначені червоним як кам'яна будівля. На жаль, вони. Почали будуватись, мабуть, Іван Цецеперов, який складав цю мапу, він бачив, що починають фундаменти робити кам'яні, і вирішив, що і вся будівля буде саме кам'яною. Ну, Верхи цих келій, монастирських вони були дерев'яними. Доволі цікаве розташування таких собі стариць нашої річки Харків. Це старе русло. Харкова, яке проходило, от бачите, вздовж фортеці. Саме чому фортечні стіни почали будувати вздовж сучасної вулиці Кооперативної або Рибної, тому що тут проходила річка, і навіть е, коли вона пересохла, русло змінила напрямок, все одно вона там залишилась і будувати будь-що було і дуже важко, і було б несити заболочене. Тому трішки піднялось вище. От. І на 1742 рік ми бачимо ще частину укріплень, в тому числі дерев'яних. А тоді вже основну частину Харкова, Нагорного та Харкова, цитадель або старе місто, вигоріло в пожежу в травні 1733 року. Далі ми ще бачимо такі собі укріплення земляні з редутами. Бастіонами, які з'явилися у нас після 1709 року. І ці редути і бастіони проходили вздовж сучасної театральної площі, театрального провулку, і деякі з них залишилися і до сьогоднішнього дня. Можна бачити один із бастіонів на театральному провулку. От. Ну і трішки заходили на сучасний провулок, який називається класичний. На той час це був ярочок, і він був вписаний в систему укріплень харківської фортеці. Тобто, це був форштат. Бачимо от млини і греблю на річці Лопані. Сицеперев знімав місцевість навесні 1742 року. І річка Лопань дуже розлилась завдяки цій греблі і завдяки тому, що. Був весняний повінь. Також хочу звернути увагу: це будівля, така довга. І теж, до речі, з, з кам'яними фундаментами, але дерев'яна. Це була перші торгові бані, які з'явились після 1730 року, коли у місті з'являється гарнізон і, в тому числі, велика кількість офіцерів німців, німців-інженерів, які обрали для свого проживання не центральну частину міста. от, і... Також тут був штаб фельдмаршала Мініха, і дійсно ці торгові бані були потрібні не для місцевого населення, а здебільшого для військових і здебільшого, знову ж таки, для офіцерів. Ну, ще один цікавий момент: от той самий островок, по який ми згадували на мапі 1805 року. От та Нєтіч перша, яка, до речі, підписана на деяких мапах, як, що вона називається Нєтіч. Ну, вважається, що Нєтіч це застояна вода. Хоча тут вода йшла, і спочатку була, був місток, тільки пізніше, коли дійсно ця Нєтіч почала міліти, то вже люди переходили через неї вброд. А так… Вона була доволі зіжвавим рухом, якщо дивитися на описи 1750-60-х років. Ну і от Піщана місцевість, островок взагалі, це була піщана місцевість. І от піщана місцевість була і далі, йшла вздовж, наверх. Все це теж є в описах тих часів. От і частково вона попадала ця піщана місцевість під річку Лопань, але чому ми сьогодні не бачимо піска? Тому що дуже великі наслоєння пізнішого часу, з будівельного якихось та сору в залишків старих будинків, великої кількості навозу. Все це зсипалось туди, щоб підняти рівень набережної річки Лопані. Ну, і, до речі, от бачите, сучасна стрілка вона проходить десь. Тут, тут банний провулок, так званий. А дуже смішно, коли деякі наші дослідники описують, що саме тут була перша фортеця, були, жили перші поселенці. А от мені б цікаво подивитися, що вони там побудували на цій піщаній місцевості. Далі ми переходимо до іншої частини нашого міста Харкова. Я Хотів би показати нітечу, яку ми знаємо і по сьогоднішнім дням. І дуже смішно теж виглядає дописи дослідників і авторів книжок, до речі, які описують, що нітеча це приток річки Харків. Але ми відбиваємось. от починається де причому з двох частин. Да? Ця нетеча йде вниз а, і а, впадає знову ж таки річку Харків. Це старе русло, старе русла, яке з 17 століття, от, і ніякий не приток. Просто на, вже на кінець XVIII століття, ця нетеча вона а, починає пересихати в цій частині. Якби міста, і далі ми бачимо, що якісь родники, там джерельна вода десь тут вони починають би, давати воду для того, щоб вона все ж таки існувала. І бачите, як вона, якими зігзагами вона тут показана. З величезної кількості там азер-старець, тобто русло часто змінювалося, дуже велика скорість течії була. І тому от Харків був такий дуже да, з точки зору протоку. І, до речі, Інженери німецькі цього ландмілітського корпусу зі штабу Мініха, вони бачачи, що треба якось захищати місто із півдня, прокопали перший в Харкові канал. Оцей канал між протоком Нетіч, він поєднує один одного. Теж одна з дуже поважних людей нашої історії, архітектури. Вона написала про те, що він має меліоративне значення. От у нас десь середині 18 століття він пише, була вже меліорація у місті. Ну, На жаль, він помиляється, тому що є детальний опис цього каналу, коли його тільки готували. От, він має оборонне значення, от, щоб кіннота не могла. Тут якось пробігти так безнаказано, оскільки Нітіч можна перейти було вброт, а канал зробили доволі глибоким. Ну і бачимо тут теж наявність величезної кількості піску. Тут у нас буде передмістя Заїківка пізніше і Аравія. А в цій частині ми бачимо землю, які належали родині квіток. І оці будиночки, які зображені тут, це ніщо інакше як. Майбутнє передмістя Москалівка, а на 1742 рік і ще раніше це хутір, який належав родині квіток. Саме з цього слід починати історію нашої москалівки. Трішки більше показано те, що відносять сьогодні до Падолу. Хоча тоді це був не Подол, це окрема якби, територія. От тому, що поділ саме повинен бути очерченим тільки е, рибною кооперативною вулицею. І е, сучасна площа Павлівська, яка захоплює островок, це теж не. Ніяк не поділ. Так що дуже цікаве ще попереду будуть дослідження з точки зору того ж, як же, як правильно називати оці землі, які теж були заселені, у них, них буде якась назва, обов'язково. Причому далі ми перейдемо до наступного часту міста. Це одна з найкращих у Харкові частин. Вибачають, щось я нажав, да? ага. це Залопанська, так звана частина, яка нам відома сьогодні. Її розвиток розпочався з того, що у Благовіщенської церкви вперше прийшли родини українців, Черкас під головуванням атамана Івана Кривошлика, і вони оселились саме на лівому березі річки Лопані, будували свої будинки тут і саме. От з цього можна починати історію цієї залопанської частини. А по-друге, це все ж таки от дорога, яка проходила з цитаделі Харківської фортеці. Цьому, по цьому ярочку, який сьогодні називається Соборний узвіз, а раніше Купецький узвіз. далі через міст дерев'яний, через Лопань, єдиний, до речі, дерев'яний міст через Лопань, який існував довгі часи біля харківської фортеці. А потім повертав наліво і йшов майбутньою різдвяною вулицею на Можурський Астрог. Оце формування населення, яке тут починає проживати саме вздовж дороги. Воно формує різдвяну вулицю, яка відома сьогодні як Канторська. Дуже цікавий момент в історії Залопанської частини пов'язан з тими ж німецькими родинами, які офіцерами, які прибувають вперше в 1730 році. В фортеці всі місця були зайняті проживаючими там. Представниками казацької старшини, духовенства. От і, якби було не зовсім зручно, де й забирати там було нічого, викупати ні у кого. Звісно, там ніхто їм поступати з нічим не міг. І, мабуть, вони б могли оселитись де ще під захистом форштату. Але треба сказати, що у Харкові весь час проходили якісь там ярмарки, недільні базарі: це шум, гам, велика кількість скоту, велика кількість навозу, виходячи з цього. І німецьким поселенцям, звісно, тим більше офіцерам не дуже хотілось цього, і тому вони. Починають заселюватись на території Залопанської частини. Вулиці починають виправлятись. Ви бачите, що вони вже мають якусь там структуру. Пізніше вони трішки будуть змінюватися, але закладання такого правильного чіткого розташування от воно починається з того, що ці німці будують свої там двори. Саме в правильному вигляді, тут же ми бачимо Дмитрівську церкву дерев'яну і Благовіщенську церкву, і Різдвяну. Вони, на жаль, на цій мапі показані приблизно. Тобто, це не Успенський собор. Який автор Іван Сацеперов в у вигляді все ж таки відтворив, як він в плані був, всі інші просто позначені як церкви мають однакове зображення, і це трішки прикро, тому що ми не маємо змоги роздивитись деталі. От, плану тих чи інших церков. І це ще були церкви народної архітектури, і ми б могли щось сказати про те, якими вони були хоча б приблизно. Оце цікавий момент, який показує нам територію до Холодної Гори. Тобто Холодна Гора, от вона, бачите, показана такий рельєф місцевості, розпочинається. В Чому тут цікавість? В тому, що ми бачимо вал, який проходить на заході Харківської фортеці, тобто він оточує доволі значну територію. Додатковий вал йде перпендикулярно, і з Холодної гори теж перпендикулярно. Не зрозуміло саме, чому потрібно було ці додаткові вали, навіщо їх робили і ось тут. Ну, Єдине пояснення на сьогоднішній день це те, що тут існували от цегельні заводи, які належали родині донець захаржевських а потім вони їх передали один Курішському монастирю, один в Покровському майбутньому монастирю. Захищати їх це єдине якесь пояснення, тому що там працювало багато людей. Цеглу треба виробляти було в великій кількості. Коли заснували це цегельні заводи донець Захаржевське, то тоді будувався спочатку ми знаємо Успенський собор у цитаделі фортеці, потім Покровська домова церква родини Донець-Захаржевських, будинок донець Захаржевських, а пізніше двоповерховий будинок, який ми знаємо під назвою вже Харківського колегіуму. От, хоча деякий час там проживав в останній власник приватний з родини Ковалевських. От. Ну і ще цегла йшла на побудову і там печей в будинках, і на фундаментні роботи. Так що, Можливо, захист саме от цегельних заводів мав собі головним чином. Такий устрій додаткових укріплень, ну і тут же величезна кількість розпаханих земель саме на верху Холодної гори, а не будь там де в інших місцях, тому що ми бачимо тут луга частково заболочені. От. Але е, не е, заболочення все ж таки були ближче до річки Лопані, якісь місцевості, а не вся територія, яка йшла до Холодної Гори. Це е, величезна помилка після, е, е, пізніших дослідників. Е, це цікавий момент, теж, який показує нам е, Захарківську Слободу, яка плавно переходить пізніше у Немишлянську. Тут вже намальовується така собі дорога на Зміїв, а тоді на Ізюм, тобто вона стає прообразом майбутньої вулиці Зміївської, та, що сьогодні ще поки називається проспектом Гагаріна, може вже і змінила, я вже не так дуже слідкую за цим. Це наша протокнете, це наша гребля Барабашових. До речі, величезна потужна гребля. Заснували спочатку квітки, потім продали, потім викупили, потім викопали Молчанове, Барабашове. Гребля змінювала свої назви. І в кінці кінців знову викопають квітки, а потім викопало місто і розібрало, щоб не було проблем. Тому що кожна така гребля на території міста вона приводила до того, що розливаються ріки, проводить потоплення. Ну і е показаний ще місточок. Який пізніше буде мати назву Кузнецький, хоча він буде трішки в іншому місці знаходитись. Не показані деякі деталі на цій мапі, хоча на інших своїх роботах Іван Цецеперав деталізує фортеці, які він описує, там джерельними якимось там місцями. Да? І от тут би десь показати нам, де ж знаходилася криниця Михайлівська, щоб ми могли її прив'язатись до цієї місцевості і знайти, де вона знаходилась в реалі в сьогоднішній день. Бо це одна із теж потужних криниць підзабута харківськими дослідниками. Але я вважаю, що це було б своєрідним відкриттям. Ну і от вал, теж, який проходив. Через схід, південно схід Харківської фортеці. І додатковий вал, а також засічна лінія. Тобто, це порубані, мабуть, там дерева були свого часу, а потім просто вже залишився тільки вал. Є, ми бачимо додаткові укріплення ще, які трішки захищають, мабуть, на самих таких. Головних місцях за Харківську Слободу. Але, скоріш за все, що частина їх просто втрачалася, гнило, і влада харківського полковника, полка Канцелярія, вирішувала прибирати їх, щоб вони не заважали місту. Це показана та сама Клочківська гребля і Клачківський млин, от гребля. Бачите, як на навесні 1742 року річка Лопань. От, і як там і доволі маленька. Є стариця, яка заболочується, от, розділяються на окремі рукава, з'являються якісь більш заболочені частини. От, це, до речі, окрема, дуже цікава робота може бути про от, зміну. Саме, Течії річки Лопані, які стариці де були, бо ми їх бачимо і в інших там місцях. Ну і от, власне, Слобода Клачківка от, з млинами, це є перший такий розмір. А потім вже на цих землях починають оселятись козацькі родини. от, І от саме тут виникає таке питання: що. Місто це вважати чи не місто? По плану 1822 року, конфірмованому плану, ця територія не входить до міста Харкова, де і по економічним приміткам 1782 1804 року це окрема територія зі своїми земельними наділами. До речі, землі тут належали декільком таким потужним дворянським родинам і Які користували саме млином. Основне ж населення, яке належало цим дворянським родинам, воно проживало на іншому березі Лопані, тобто на правому. І це така слобідка Іванівка чи под Іванівка пізніше. І це власницька земля, і тут проживали кріпаки, які належали там квіткам або драгомірам. От, ну і ще іншим. Куликовським теж. Бачите, скільки різних куточків земель? Може, тому що за цих куточків ця плотина, гребля, і, і хутір, і так і мали назву клички. Пояснення цьому немає. Нам доводять, що. Вона ця, цей млин належав колись е, е, такому Тимофію Клачку, да, Ця людина був у Харкові дійсно, але чи належали ці землі саме йому, і цей млин заснував він чи ні е, до сьогоднішнього невідомо, і е, тому власне підтвердження такого немає. Ну й, да. Наступна вже історія вона переходить трішки в інші часи XVIII століття, з більш такою деталізацією, коли з'являються більш детальні описи людей, які проживають на тих чи інших вулицях. Як і пізніше, всі історії. Вони відкриваються дослідникам, історикам чи краєзнавцям тільки через якісь е, такі серйозні негаразди в відношеннях між людьми. Коли е, по судових справах, по тяжбах, по якихось там бійках чи е, нерозподілу земельних участків ми отримуємо. Відомості історичні про Харків, про жителі нашого міста. От і в цьому випадку, 1758 рік, ми бачимо, що цей документ описує про сварку між священниками, які не могли ніяк поділити приходи, щоб отримувати якісь гроші з своїх парафіян. тобто, тоді ще не було у більшості священників земельних наділів, які вони могли використовувати там для посівів там, чи в сінок... от, а вони їх просто тоді не мали взагалі, і от, е, проживали тільки за счет того, що парафіяни сплачували їм треба. Ну і звісно, чим більше парафіян, тим більше треб, тим більше грошей отримує той чи інший священник. До речі, церковні служителі, там, діякани, дячки, вони жили за рахунок того, що жертвують люди, тобто кидають оці кружки. От, і Якщо пожертв немає, то дячок майже не, не може існувати, бо грошей у нього просто немає, ніщо йому взятись. Саме тому, От від приходу, від діяльності приходу вони більше і залежали. Ну і от в цьому документі різдвяний приход, і переписані парафіяни, які відносяться до різдвяної церкви. Доволі цікаві люди проживали на початку цієї вулиці. Асаву Максим Горленський, полковий писар Кирила Острозький. Живопісець Венедикт Дмитрієв, канцелярист Стефан Сребдоль, Сребдольський, канцеляріст Матвій. Ну, я так не дуже бачу, щоб не підходити. От, тобто, вс, далі йдуть там і козаки, там, і козацькі підпомічники. Але ці документи вони нам цікаві тим, що показують все ж таки, де саме в якій частині міста Харкова проживає те чи інше населення. Таких справ по харківським парафіям є декілька по різних. От, і ми можемо розповідати вже, описувати якісь діяльність там того чи іншої людини з точки зору того, де він проживає. Це дуже цікаві моменти. Далі я хотів би представити вам найкласніший план Харківської цитаделі 1767 року, хоча він опублікований в чорно-білому варіанті. Небагато людей можуть його так роздивлятись в тому варіанті, але є от кольоровий, який зберігається у Санкт Петербургу. І цей план він розроблявся для чого? Щоб показати, де буде розташовуватись губернаторський палац. От майбутня вулиця вулиця Університетська. Бачите, немає ще ніякого виходу вниз, да? Тобто вона опирається в вали і рови цитаделі. От. Тут от купецький спуск або узвіз. І Сьогодні це Собірний узвіз, величезні торгові ряди. Це те, що ми можемо ідентифікувати. От, Покровський собор, вже Колегіумського Покровського монастиря, сам колегіум, от надвратна башта і проїзна в Колегіум, тому що він був повністю оточений мурами, дерев'янами. От, і на другому поверсі бібліотека Харківського колегіуму, кам'яний сарай, який був, якби, виконував частково мури монастирські. От Ми бачимо келі, так, що вони дерев'яні, які показав на всецеперав на 1742 рік кам'яними. Це от аптека, побудована за наказом Петра І. І на той же час вона становиться будинком, де проходить управління жителів міста Харкова з козаків, тобто військових обивателів або пізніше казенних там селян чи державних. Забудова цитаделі фортеці. Оця частина, всі заможні люди, Дуніни, Девієри, Я там покажу ще один список. Власників будівель або дворових місць на території цитаделі. Це от дворове місце, яке буде належати Базилевичам, де бував Григорій Савічського Ворода. Оце потужне дворове місце, велике належало Квіткам. Ну, на жаль, Кам'яна будівля постраждала у пожежу 1733 року і не збереглась до цих часів. От. Маленький такий провулочок шляпний, тут стояла башта. На 1767 рік вона існувала. Тут існувала теж дерев'яна башта, ну, вона була піднилувата. Вже на 1769-70-й рік її прибирають. От. Це відоме місце, теж, тому що належало воно Купцю Карпову. Де теж в його будинку бував Григорій Савічськаварода, тільки він побудував тут кам'яний будиночок. А так він був обмежений тим, що в мури монастирські вони заважали йому якось там розвиватись, треба було якусь там відстань отримувати. А коли цю територію віддали під університетську вулицю, то, звісно, Карпове. Розпочали максимально будівництво своїх лавок, там всі, всіляких будівель для да, торгівлі. Знову ж таки бачимо точний план Успенського собору, кам старого кам'яного собору, яке було побудовано в 1682 році. Тут цікаво те, що можемо роздивитись два його ганка кам'яні, а третій. З півдня він був дерев'яний. Ну і от В якому місці знаходилась Олександрівська дзвіниця, яка перекривала потім частину університетської вулиці. І, звісно, саме це було одним із важливих таким причинам до того, щоб її знести. Ну і показана от ратуша, яка існувала з давніх пір. А от це територія порохового льоху. От, де зберігалася основна частина харківського пороху, вона змінила власника, тобто вирішили продати, і пороховий льох перенесли от в цю частину фортеці. От, так що дуже такий класний план. От, до речі, показан ще один момент, який у нас часто забувають: це монастирський сад. В монастирському саду нараховувалось більше 300 видів. Різних кустарників і дерев. Це 1767 рік. Монастир вів свою дослідницьку якусь там роботу, вводили свої там якісь сорти там сирені. От, пізніше вони почнуть розвивати в цьому садку розарій. От, ну, мода на рози, вона приходиться десь там на 1780-ті роки. От, але це одне із місць, де рози з'являються вперше у Харкові. От саме цей список домовласників Харківської цитаделі 1769 року. В цьому списку показано, скільки покоїв в тому чи чи іншому, в той чи іншій будівлі. От, хоча, мабуть, найвеличніший будинок. Графа Петра Антоновича Девієра, скільки ж там у нього було кімнат, не показано. А от майора Олександра Дуніна 4, от, або у майора Петра Щербініна 2. Пізніше це дворове місце буде розширено, і, мабуть, в цьому будинку вперше зустрічались Петро Щербінін з учнем його. Сина Андрія Григорієм Сайовичем Сковородою. Ну і тут інші домовласники невелика кількість, вже, оскільки влада починає викупати територію в цитаделі, щоб її почати забудовувати такими потужними будинками для адміністрації. Оця мапа теж мені дуже подобається, тому що вона була зроблена архітектором Олексієм Квасовим. Оскільки план на місто Харків, який зробив у 1767 році губерський архітектор Іван Вільянов, не задовольнив імператрицю Катерину II, І вона відправляє Квасова для того, щоб він. Подивився на місто Харків і розробив розвиток цього міста. Я не показую, як виглядав план Квасова, тому що він мені менш цікавить, одразу А Я прибрав все, що намалював Квасов, але коли він працював у Харкові, він зробив зйомку місцевості і тих вулиць і провулків, які існували на той час. І я виділив ці квартали саме, от, як би треба було виділити їх там кольором, тим, які існували в Харкові на 1767 або 1768 рік, тому що в 1768 році Квасав представляє вже план архітектора, свій архітекторський план розбудови Харкова імператриці. Ну він теж чомусь не був прийнятий. Його використовували наступні архітектори, але він доволі цікавий і чим. Я звернув увагу на те, що є доволі точні зйомки, от, плани церков. От церква у нас Троїцька, або Собор Успенський, або Миколаївська, або Різдвяна. Або Дмитрівська, або Благовіщенська. І коли ми їх починаємо звіряти з гравюрним зображенням, ті, що там ще залишались на той час, є розуміння, якою була церква. Саме найближчим часом вийде книга про життя Сковороди у Харкові, де ми постараємось зробити з моїми друзями реконструкцію. Тих чи інших будівель, в тому числі церков, саме завдяки оцій мапі Квасова. Доволі цікаві є подробнощі на цій мапі, показані деякі квартали, от, скажімо, які перекривають Московську Шоповалівську вулицю. І якби ми не бачили інших там інтерпретацій. Да, то можна було б подумати, що дійсно проїзду там не було, але він там був. Або от величезне подвір'я Троїцької церкви. і Дійсно, вона була доволі багатою. Це ж кам'яна церква, хоча і не мала на той час, коли знімав класов кам'яної дзвіниці. Бо оце розширення показано, тому що там існувала. Частина, так скажімо, накрита соломою, як ми бачимо з описів цієї церкви на цей період. От. Ну і, Звичайно, менш деталізація цитаделі. Але 1768 рік ми бачимо оцей амбар Монастирський, ми бачимо цю проїжджу башту з бібліотекою колегівською і вже він виділяє. Червоний будинок Карпова. Тобто це нам дає якісь такі основання вважати, що Карпов побудував свій перший кам'яний будинок саме напередодні 1768 року. Ну, от, можна ще наносити ці квартали на сучасну мапу, теж дізнаємось багато цікавого, але це тема окремого дослідження. Ну, і, до речі, теж показана москалівка, яка вже. Потрошку розвивається. От млин квіток, які викупили у Дуняних, вже повернули себе частково, має... частково своїх маєток, не показує кваса взагалі нєтіч, яка оточує островок. Хоча вона показується на інших пізніших мапах. Можливо, він вважав, що треба засипати обов'язково і не показувати її взагалі, тобто що вона не має ніякого значення. Да, на наступній, мабуть, мапі ще ми подивимося деяку деталізацію. О, це мапа 1785 року, яка розроблялась за часів харківського намісника Черткова. Теж, мабуть, я прибрав майже всі. Вулиці, які наносились на те, що, як вони повинні прокладатись. Але ми бачимо, що деякі вулиці вже після 1767 року вони вже починають формуватися. Це от, в першу чергу Катеранославська, яка на цей період ще називалася вулицею Херсонською. Вона стане називатися Катеранославською під приїзд. Катерини Другою Харків під час подорожі на Крим. Ну і власне ми бачимо от московську вулицю, її продовження старомосковського на лівому березі річки Харків. От. Ну і декілька інших. Тобто, ця от мапа вона зі старими кварталами вона теж цікава. Хоча треба їх все ж таки поєднувати. З планом Квасова, який більш точніший, для того, щоб якось уникнути помилок. Ну і от Це цікава театральна площа. Це все буде театральна площа, яка сформувалась за рахунок того, щоб пізніше зруйнуються вали фортечні рови. От, і ця площа стане доволі великою. В ті часи бачимо. Ніяких розбіжностей між Захарківською Слободою і Немишлянською. Таке ставлення до, до мапи до цієї, тобто, що там не було ніяких укріплень, хоча вони існували. Ми можемо роздивитись на плані 1787 року. Він, можливо, не такий детальний. Він мається відношення до приїзду імператриці, чи по-перше, а по-друге, він знаходився у складі Атласу, який розроблявся на той час. І пізніше він належав харківському міському голові Югору Урюпіну, і от саме в родині Єгора Урюпіна його, можливо, міг би стати Григорій Савичського рода. На сьогоднішній день ата зберігається в Державному архіві Харківської області, це Літопис, Оркопис. Чим цікава мапа? Мапа цікава те, що існує дорога на Зміїв, Зміївська вулиця, московська дорога, дорога на Москву, і, власне, і Московська вулиця, Катеринославська вулиця, як дорога на Катеринослав. Дорога на Суми, тобто основні дороги, які ведуть Харків, мають вже назви, які зберігалися в довгий час на Топоніміці міста. Ось укріплення на сході Харкова, яке оточують за Харківську Слободу, яка бачимо доволі невелика. Це стає в ті часи вже елітним районом міста Харкова, де проживають доволі заможні люди. А от Немишлянська мишлянська слобода, яка увійде до складу Харкова десь приблизно в 1840 роки. Друга частина Захарківської Слободи біля Воскресенської церкви теж оточена укріпленнями, редути, стояли башні. Тут, скажімо, тільки дві башти по кутах. У річці Харків. Тут бачимо три башти. До речі, Тут показані м'ясні ряди. тобто Тут вже ж неподалік були харківські бойні. От. Да, от в цій частині до речі, були так звані рибні ряди перші в Харкові, Я пізніше їх почнув переносити, щоб вони не заважали людям. Найпотужніше укріплення, яке формувалось у 1000 760-ті роки з заходу в Харківській фортеці, тому що тут одна із таких було неочікуваних якби, перешкод для супротивника. І важливо, що чому так стало, що тут потрібні стали укріплення? Ліси на Холодній горі, на Лисій Горі були повністю знищені населенням для будівництва. Нікому було заважати це робити, і саме тому от, холодна лиса Гараз втратили свої ліси. Тут ще ми бачимо село основу на лівому березі лопані з церквою дерев'яною. Це вже третя церква після пожежі. От. Далі ми бачимо. Укріплення з півночі Харківської фортеці. Тут башта була тільки одна: знову ж таки на високому березі річки Харків, а далі скрізь тільки бастіони, причому причудливої форми. Далі в цьому місті з'являються приватні цегельні заводи. І туди після цегельних заводів звозили. Всякий сор, мусор, там, будівельний мусор, все, все підряд, що тільки могло бути. І е, тільки завдяки цим ямам, коли почали ну, бачити, що це безлад, е, вдалося зрівняти. Ну і от Перше міське кладовище Мироносецьке з е, е, Кам'яною церквою Жон Мироносець. Е, до речі, от цей квартал, е, який виділяється тут окремо, е, це показано. Територія першої губерської лікарні, яка формувалась на за рахунок будинків, які передала в оренду родина Куликівських. Ну, Куликівським належали майже ці всі землі. От те, що Правильно називаємо сьогодні Колокова Гора саме завдяки тому, що останній полковник Харківського полку доволі значну кількість козацьких земель прибрав до своєї власності. Хоча садиба, от сама центральна, вона з'явилася ще у 1718-17 році. Ну і от я хотів би показати ще один документ. Це останній такий перепис домовласників. Він трішки відрізняється від списку домовласників, які теж існує окремо. Це списки домовласників, яким належали саме двори. Це у нас скільки будов. На території цього двору, а це скільки покоїв. Ну, тобто кухня там не вважала, що це покой, це просто кухня і кухня, тобто одна хата і хата, да? тобто сама кімната, де проживають люди. А тут показано, хто в цій хаті проживає, ну, здебільшого солдати. І от це піски, да? тобто це місцевість піски. Вона існувала у Харкові, ми її бачимо в 1769 році, от, ну і 1798 рік. теж. До речі, дуже повноцінний такий перепис домовласників. Я все його мріяв опублікувати окремим виданням, але бачу, що не існує попиту в Харкові на такі детальні публікації, от, які б могли б слугувати. В першу чергу для генеалогічних досліджень харківців, а також для взагалі, історії нашого міста, ну, тому що, вибачте, є оця частина, де квартирна комісія давала людям на посту, і там здебільшого показані, як же звали ту чи іншу людину, яку він посаду займав, в якому він чині там служив. І ми вже уявляємо собі. Якусь таку територіальну якби, розбивку, де проживає те чи інше там, населення міста, яке службове, або приїхало там по, служ... по якихось там військових справах, чи кур'єра там, чи люди, які прийшли служити в, в губернські установи. І все це доволі вдало розписано. хоча Звісно, хотілося б бачити це здебільшого на катерининські часи, а не на павлівські, тому що здебільшого всі ці люди вони Харків покинуть потім і далі просто не буде існувати. Ну, от, власне, на цій ноті, на пісках я б хотів би завершити, а зараз я хотів би. Якщо надати вам слово у когось, там є якісь запитання, от то я з задоволенням вам відповім. Оськажіть, будь ласка, от ці списки а, чи о, ну, може ви вивчали так більш детально, не знаю. А, люди, які в них є, чи були вони серед тих людей, які, наприклад, там, першими посоли? Ну, це, звіряти все це дійсно можна, але це кропітка робота, і я не бачу ну, зараз ну, навіщо це робити. Якщо б це дійсно міська влада хотіла довести харків'янам, визначити якісь там от групи населення, які були там перші, хто з цих прізвищ залишився і у подальшому. І а, сучасні люди, які от, з тих, хто проживають, мають якісь носії от, цих прізвищ да, з тих часів там, 17 століття, тоді да. А робити це для просто власного інтересу, це я вважаю даже і не варто. Тому що повинен бути попит. А попиту у Харкові на такі дослідження немає. Я скільки публікував. Джерел, в яких є переписи населення, більш детальні, ніж ці. І вони реалізовувалися на протязі більше, ніж 10 років. Тому навіщо ж робити дурну роботу, яка не потрібна. Да. Ну, Я хотів сказати декілька слів, що от у нас вийшла з друку розмальовка. От, нова Водолага у старі часи, нова розмальовка. І тим, хто сьогодні присутній в залі, от вони можуть отримати подарунок її для того, щоб передати або своїм дітям, які, до речі, можуть прийняти у конкурсі участь, який буде проводити Новодолазька територіальна громада. От, повідомлення про цей конкурс будуть в Фейсбуці. От, так що долучайте своїх дітей до. Таких цікавих подій, от які пов'язані от з історичним минулом, і саме для дітей, які проект розроблялися. Рух. А що сталося зі старим? Старий собор Успенський було розібрано у 1770 році, оскільки він потерпів теж пожежу 1733 року, у ньому були трещини. Ну і навіть не в тому річ. Просто імператриця хотіла бачити в кожному губернському місті більш цікаві будівлі, більш такі, які відповідають розвитку. І імперії, от і тому було побудовано новий собор. А дзвіницю міняти не стала, тому що вона була кріпка, міцна, доволі потужна. От, і ніякого сенсу змінювати її не, не існувало. І вона залишала ще довгий час, і тільки після того, як вже починає приходити у ветхість, то дійсно треба було щось міняти. Ну і до речі, важливий момент, що вона все ж таки села посередині вулиці. На неї використано було там безумну кількість цегли, тому що в неї були потужні підвали. В підвалах було архівне зберігання документів ландмілійського корпусу з 1730-х років. Потім наверху були теж хранилища селяних паперів, які розбирали тільки рік ці папери, щоб вияснити, що з ними подалі робити. Є дуже Детальні описи цих документів, які знайшли. На жаль, документи ландмицького корпусу в Україні не залишилось. У 1819 році, при розборі дзвіниці, вони будуть перевезені у Москву, де зберігаються по сей день у Військово-історичному архіві Москви. Людей, які працювали з тими документами, дуже мало. І вони здебільшого так і зберігаються у свитках або у якихось там зв'язках. Тобто немає попиту. Ну, а кому цікаво там, якесь минуло України. От, тому вона здебільшого не, дослідження по, по цих документах не розвивається. Я мріяв колись розпочати цю роботу, оскільки мої предки теж заселяли в староукраїнську оборонну лінію. Ландлійський корпус. Ну от... Ну на цьому будемо закінчувати. Мабуть, дякую вам так. за увагу. Дякую, дякую за те, що прийшли. На все добре дякую. вам тихо, мирного Андрію. вечора.